Якими подіями розпочинаємо новий інформаційний тиждень, дізнаєтеся за мить в ефірі «Харківські звісті», у студії Аліна Курмашева. Мої вітання. На початку коротко про головне. Відновлення доріг, комплексний ремонт житлового фонду та реконструкція дитсаду. Мешканці Слобідського району зустрілися з виконуючим обов'язки Харківського міського голови Ігорем Тереховим. Сквер біля будинку культури «Металіст», що зараз знаходиться на реконструкції, буде відкрити до Дня міста 23 серпня. За словами комунальників, на містян чекає справжній сюрприз. Останній тиждень лютого погода у Харкові буде неоднозначно. На першу столицю йдуть суворі морози, потім попереджають синоптики потепліше, буде і сніг, і ожеледь. Відновлення доріг, комплексний ремонт житлового фонду та реконструкція покинутого дитячого садочку. На ці та інші питання мешканцям двору по вулиці Зерновій 53В, що у Слобідському районі, вдалося отримати чіткі відповіді від виконуючого обов'язки Харківського міського голови Ігоря Терехова. Більше про зустрічі з громадою дивіться далі. Питання, що вирішується на місці. Проблеми, про які можна розповісти особисто. Двір по вулиці Зерновій 53В, Слобідський район. Дана місцевість в свої часи була забудована п'ятиповерхівками. З роками у жителів мікрорайона стали виникати проблемні ситуації у комунальній сфері. Це і дороги, стан самого житлового фонду та комунікацій в них. Про все це харків'яни змогли особисто розповісти виконуючому обов'язки Харківського міського голови Ігорю Терехову. Запрошення людей про зустріч той прийняв беззаперечно. Приїхав владник не один, а з представниками всіх комунальних служб міста. Кожен, хто мав хоч яке питання, не пішов без відповіді. Ігор Олександрович для мене – це людина, який працював в команді з Геннадієм Адольфовичем. Я розумію, що у нього є дуже великий досвід в цій сфері, і я розумію, що він взяв його програму, його стратегію. Тому я сподіваюся на те, що буде толк і буде робота. Оцінюємо чудово і сподіваємося, що те, що була почата робота ще при нашому мері, все буде продолжаться, и мы надеемся, что и будет он нас поддерживать, а мы его поддержим всегда. Вы знаете, я его характеризую как надежного человека. Вот это, я думаю, что вся характеристика, все сказано этими словами, что надежный человек. На то, что мы слышим, и по его действиям, мы верим в него. Вот. Так что будем надеяться, что он так и должен будет продолжать. А ось харків'янин Дмитро прийшов на зустріч з Ігорем Тереховим з питанням відновлення дитячого садочку. Того, що знаходиться поруч. Через те, що будівля не використовується вже багато років поспіль, вона перетворилася на наркокубло. Раньше, 15 лет назад, это был замечательный детский садик, и поэтому мы хотим восстановить этот детский сад и попросили Игоря Александровича, чтобы он это сделал, потому что на районе строятся новые дома, строится вообще сам район, скоро будет метро, садиков уже не хватает, и в будущем действительно их вообще будет не то, что не хватать, а с учетом того, что на мясокомбинате еще строятся дома, просто садик необходим. Пока он немного на этом посту, будем говорить так, Геннадий Адольфович до него был. Будем надеяться, что будет не хуже, а только лучше действительно. Команда, я насколько понимаю, осталась прежней, и действительно можно верить этой команде, потому что прошлая команда действительно для города сделала много. Очень злободневный вопрос, то, что касается детского сада. Сегодня это помещение находится в заброшенном состоянии. Принадлежит оно налоговой администрации. Мы неоднократно обращались в налоговую администрацию. Я сейчас буду инициировать вопрос передачи от налоговой администрации к нам на баланс города Харькова для того, чтобы мы там организовали детский сад. Детский сад очень необходим в Слободском районе, ну, впрочем, как и во многих районах города Харькова, и поэтому нам нужно забрать этот детский садик к себе и полностью его реконструировать и запустить туда деток, и там будут созданы группы для детского сада. Ігор Безкровний та Ігор Луханін, Харківські звістя. Газ на території селища Жихар добувати не будуть. Харківська міська рада звернулася до суду із позовом про скасування відповідного рішення обласної адміністрації. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Мешканці Основ'янського району звернулися до мерії з проблемою. На території селища Жихор проводилася георозвідка щодо наявності природного газу. Місцевих не влаштовувала перспектива вибухів та розкопок у районі. Вони навіть пікетували обласну адміністрацію. Виконуючи обов'язки міського голови Ігор Терехов на зустрічі з мешканцями зазначив, що міська влада на боці харків'ян. А тому видобутку газу у Жихорі не буде. Хто би що не говорив, ніяких ми тут розкопок, взривів і так далі не допустимо. От вийдемо в місце точно так же з вами, да? Перекроємо все, якщо вони почнуть щось робити. І не дозволимо нікому нічого тут добувати. Пусть вони добувають там, де вони хочуть, але не тут. Ні в місті Харкові, ні в Харківській області. Все в місті. Все в місті. Ніяких розкопок, нічого нікому ми не дадимо тут зробити. Ігор Терехов зазначив, що дозвіл на видобуток палива був наданий обласною державною адміністрацією. Проте міська влада не залишиться осторонь. Відповідне питання винесуть на обговорення на сесії Харківської міської ради. Крайне тяжела ситуація сложилась в зв'язку з тим, що в своє время були дані розрішення, пройдені були всі процедури для добичі газу там, в поселку Жихор. Категорическая моя позиция, никакого газа там добываться не будет. Мы примем обращение и в Верховный Совет, и в Кабинет Министров, и в областную государственную администрацию по поводу добычи газа. Мы считаем, что там невозможно добывать газ, потому что это нарушает права жителей поселка Жихор. Категорично будем требовать отмены всех разрешительных документов. Юридичний департамент мерії вже звернувся до суду, аби захистити права мешканців селища, повідомив виконуючий обов'язки міського голови. Ми обратились в суд. Наш юридичний департамент отримав від мене розпорядження і подав вже іскове заявлення в суд об відміні всіх рішень, які розрішали добичу газу. Яна Щитиніна, Юлія Біла та Ігор Луханін, Харківські звістя. Сквер біля будинка культури «Металіст», що зараз знаходиться на реконструкції, буде відкритий до Дня міста 23 серпня. Про це після огляду ходу реконструкції скверу повідомив виконуючий обов'язки Харківського міського голови Ігор Терехов. За його словами, 23 серпня на городян чекає справжній сюрприз. Там будет очень интересная локация, сейчас не очень хочу раскрывать все, но могу сказать, что 23 августа харьковчан ждет сюрприз, мы над этим работаем, будет очень действительно емко, очень интересно и очень сказочно. Вона працює щодня у режимі онлайн. До неї можуть звернутися мешканці Шевченківського району з будь-яким питанням. Чи то комунальним, чи то особистим. Кожну розглянуть окремо та допоможуть. Як працює громадська приймальня виконуючого обов'язки Харківського міського голови Ігоря Терехова в адміністрації Шевченківського району, дивіться далі. Харків'янка і молода матуся Юлія, яка працює вихователем в одному з дитячих садочків Шевченківського району, прийшла в громадську приймальню, виконуючи обов'язки Харківського міського голови Ігоря Терехова з комунальним питанням. Жінка каже, система подачі гарячої води в її багатоповерхівці застаріла. Виникають час від часу перебої з подачею. Ми неодноразово зверталися і завжди отримували результат. Тому і проблема, яка зараз існує в нашому будинку, знову звернулися вже в знайоме на місце. Дуже атмосфера створена, сприятлива, ну, навіть починається з цього, що й дитині зручно, можна прийти із дитиною, яка знайде тут чим розважитись. Жінка ділиться, користь від приймальні неабияка, бо все, про що тут прохають зробити люди, виконується. І це досвід не тільки родини Юлії, а й багатьох її знайомих. Якщо в нас є питання, ми йдемо і сподіваємося на допомогу. І завжди ця допомога, ну, ми відчуваємо її насправді. І тому хочемо подякувати за те, що нас розуміють і не тільки вислухають, а й завжди допоможуть розв'язати питання наше, сприяють у його вирішенні.
Тамарі Аврамівні, яка також мешкає у Шевченківському районі, теж потрібна допомога. Пов'язана вона з невідкладним лікуванням, тому вона тут. Ви знаєте, я на прийомі не перший раз. Но не по своему личному вопросу. Вот сейчас я пришла первый раз по своему личному вопросу, чтобы мне оказали помощь материальную для лечения глаза, потому что у меня проблема с глазом. Вот я была на приеме Гетшмана, и мне, значит, там проверили все, сказали, срочно надо делать уколы. Жінка написала звернення і сподівається на швидку реакцію від фахівців мерії. Впевнена, результат буде. Є польза. По поводу, значить, вопроса, по вулиці Новгородської ходив автобус, вони ходять, 282, але не останавливався, не було остановки, павільйонів не було. Це один вопрос, а другий вопрос, значить, нам зробили ремонт хороший, пішоходок, значить, автомобільної траси і так далі. І автовладельцы начали заезжать на газоны. Я, значит, обратилась, чтобы нам поставили столбики. Все это было сделано, вы понимаете, и это люди оценивают, когда вот власти относятся так положительно к вопросам. Щодня до громадської приймальні, що розташована на першому поверсі адміністрації Шевченківського району, звертається кілька десятків людей. Завітати сюди можна без будь-яких перешкод. Є кілька варіантів – зателефонувати та записатися на прийом на відповідний час або відправити звернення за допомогою електронної пошти. Приемная работает в режиме онлайн, она работает каждый день. Есть у нас специальный журнал, мы регистрируем всех в электронном виде, с ними поддерживаем обратную связь, чтобы люди чувствовали себя защищенными и что власть заботится о них. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя. Всебічний розвиток Харкова та області – медична сфера та житлово-комунальна. Першочергові задачі, що стоять перед депутатським корпусом блоку Кернеса «Успішний Харків». Депутати міської та обласної фракції блоку Кернеса «Успішний Харків» – це єдині ціли, одна сила, зазначив керівник обласного партійного осередку Віталій Панов. Програми блоку спрямовані на розвиток як міста, так і області в цілому. Досвід реалізації проєктів, що започаткував Геннадій Кернес, буде взятий до уваги і під час втілення цих програм в населених пунктах Харківської області. Як показала практика, те проблемы, которые в городе Харькове уже решены благодаря той плодотворной работе, которая проводилась, мы хотим дойти до решения этих проблем и уже это делаем именно в области. Конечно, мы, может быть, не создадим такие крупные инфраструктурные проекты, которые возможно создать и уже созданы в городе Харькове, но тем не менее создать достойные условия жизни наших избирателей в Харьковской области, для нас это очень приоритетная задача. Наразі першочерговою задачею, підкреслив спікер, є світова проблема – пандемія, яку спричинив коронавірус, боротьба з COVID-19. А це і оснащення медичних закладів, і забезпечення лікарень всім необхідним. Не случайно Ігор Олександрович Терехов определил как приоритетные задачи как для городского, так и для областного совета – это обратить внимание депутатского корпуса на проблемы в медицине. Особенно это касается проблем, начиная с самого нижнего звена, начиная амбулаторий, фельдшерско-акушерских пунктов, которые находятся в сельских советах. Так само серед пріоритетів – житлово-комунальна сфера. На жаль, у найближчий рік чи два, говорить Віталій Панов, неможливо ні в місті, ні в області вирішити всі проблеми в цьому напрямку. Але поступово, крок за кроком, знушені системи замінюються на сучасні, втілюються програми з енергоефективності. Це щоденний процес, це обновлення сітей, це обновлення сітей не тільки водоснабження, водоотведення, це касається і тепла, і гарячої води, і електроенергії, і газового господарства. Но є питання, які ми в стані вирішувати кожен день, і у нас для цього є весь інструментарій, для того, щоб це вирішувати. А є проблеми, допустим, газ і електроенергія, і тут ми можемо тільки вистраювати свою роботу для того, щоб ставити проблематику перед цими структурами і вже використовувати за можливості депутатського контролю добиватися рішення цих проблем. Населених пунктах Харківської області, так само, як і в районах міста, працюють громадські приймальні. Керівник фракції додав, що звернутися за порадою та допомогою може кожен.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Харківські звісті. Розмови щодо змін імен проспектів, районів та населених пунктів після ухвалення закону про декомунізацію точаться і досі. Чому харків'яни хочуть зберегти старі назви вулиць, дізнавалися наші кореспонденти. Проспект Жукова чи Григоренка. Ще у 2016 році в рамках декомунізації проспект Маршала Жукова перейменували у проспект Петра Григоренка. Суперечки не щухають, тож яка назва харків'янам ближче? Маршала Жукова. Григоренка. Однозначно. Однозначно. Жукова, звісно. Мені все одно. Мені без різниці. Вообще. Ну, наверное, Жукова. Я считаю, что то, что сегодня приняли такие правила декоммунизации, это правильные законы. И поэтому Жукова – это уже наша история в другом месте, но не на проспекте. Маршала Жукова. Потому что для моего уха это более привычно, и не вижу смысла в переименовании никакого. Маршала Жукова я бы назвал. Вот что он мне нравится, и он поднял всех на ноги тут. И защитил достойно. Много у нас названо улиц и проспектов в честь военных генералов и освободителей города Харькова. И он большой вклад сделал в эту историю, поэтому я думаю, что нужно оставить все-таки Маршала Жукова. Потому что, во-первых, люди к нему привыкли, и очень тяжело перестроиться с этими названиями, потом улицу тяжело найти. Проспект Маршала Жукова, конечно же. Очень удобно и аутентично, и чувствуешь себя в родном городе. При міській раді створили робочу групу з питань розвитку бізнесу. Сьогодні відбулось перше засідання під головуванням Ігоря Терехова, який зараз виконує обов'язки мера. Про що йшлося під час зустрічі у матеріалі наших кореспондентів. Керівники департаментів, служб та бізнесу у міській раді – спільна нарада представників робочої групи з питань розвитку підприємництва у Харкові. Виконуючий обов'язки харківського міського голови Ігор Терехов заслуховує ініціативи та пропозиції щодо стратегії розвитку малого, середнього та мікробізнесу 1,5-мільйонного міста. Кожне з питань беруть на опрацювання. Дуже багато пропозицій поступило від підприємців, починаючи від створення фонду підтримки підприємців, которые пострадали от карантинных ограничений во время пандемии, заканчивая офисом для предпринимателей, который бы занимался действительно привлеченными средствами, потому что в Украину будет поступать финансовая помощь в размере 700 миллионов евро. И, конечно, предприниматели города Харькова обязаны просто получить такую компенсацию. Могу вам сказать еще такое, что мы очень тщательно подходим ко всем предложениям, которые сегодня поступили. Мною были даны поручение проработать в течение месяца все вопросы и в случае необходимости вынести вопрос на сессию городского совета. То, что касается моей позиции, мы обязаны помогать предпринимателям. Мы обязаны делать так, чтобы предприниматели в городе Харькове чувствовали себя комфортно, чтобы их никто не ущемлял, потому что это средства людей, потому что это семьи людей, потому что это заработные платы и потому что это, в конце концов, благосостояние человека. Взагалі, через пандемію бізнес і не лише Харкова опинився у дуже складних умовах. Зі свого боку, каже Ігор Терехов, муніципалітет намагається максимально допомогти підприємцям. Так, для другої групи платників єдиного податку у Харкові встановлено ставку в розмірі 10%, це 600 гривень. У той час, як згідно податкового кодексу, передбачена на рівні 20%. Окрім того, на час локдауну у місті призупинили нарахування орендної плати та пені за договорами оренди комунального майна для суб'єктів господарювання, діяльність яких була обмежена або заборонена на період карантину. Новостворена група зустрічає Тиматься регулярно для вирішення актуальних питань, від яких залежить розвиток підприємництва всього Харкова. Леся Копелюк та Віктор Ноздрачов, Харківські звісті. Через пандемію страждає не тільки окремі люди, а й цілі сфери бізнесу. Більше того, за час карантинних обмежень бюджет Харкова зазнав збитки на сотні мільйонів гривень. Попри все, переконаний виконуючий обов'язки харківського міського голови Ігор Терехов, це не вплине на соціальні статті, що прописані у головному кошторисі Харкова.
Очень серьезные потери городского бюджета произошли, порядка 500 000 000 гривен в течение этих карантинных ограничений мы потеряли. Это средства городского бюджета, это средства, которые могли бы пойти на здравоохранение, это средства, которые бы мы направили на ремонт детских садов, школ, это льготы для пенсионеров. И я вам хочу сказать, что да, очень серьезный вопрос, нам приходится очень нелегко находить баланс между поступлениями в городской бюджет, сохранениями всех льгот. А моя позиция такая, что мы абсолютно все льготы, которые были, будем сохранять. Это для проезда людей, это не повышение тарифов на отопление, горячую воду. И, конечно, нам приходится изыскивать возможности и резервы для того, чтобы компенсировать льготы, компенсировать именно не поднятие тарифов за счет средств городского бюджета. Тенденція зростання цін на продукти зберігається, і до весни вона точно протримається. Принаймні, про це заявляють аграрії. Причина закінчення овочів та фруктів торішнього врожаю, проте деякі продукти все ж можуть здешевшати, подробиці у сюжеті. Подорожчання продуктів харчування триватиме до кінця весни, бо строк зберігання овочів та фруктів торішнього врожаю вже добігає кінця. Тож ціни на них зростуть десь на 15-20%. А ще, як наслідок, збільшиться ціна корму для тварин. Тож підвищиться вартість і на молочні продукти та м'ясо. Крім того, на думку аграріїв, поки дорожчатиме зерно, зростатиме в ціні і хліб, макарони, кондитерські вироби, цукор і олія. Ми бачимо вже певну стабілізацію. І цілком імовірно, що вже подальшого зростання цін на зерно не буде. Проте ще деякий шлейф у підвищенні цін на борошно і на певні субпродукти може бути в межах від 5-10%. Також навесні подорожчає м'ясо. Куряче філе, на думку аграрії, зросте в ціні на 5 гривень. А от кіло свинини коштуватиме 130 гривень. Головні фактори – підвищення вартості, дорогі корми та наближення Великодня. Аграрії вважають, що чи не єдиний продукт, який принаймні може подешевшити наступного місяця – яйця. У супермаркетах сьогодні десяток яєць коштує майже 39 гривень. За 5 останніх днів яйця подорожчали на 1 гривню 70 копійок. Це сталося через посуху. А також через високу ціну на зернові, які є основним кормом для курей у фермерських господарствах. Та з березня на ринку більше яєць продають саме з особистих селянських господарств, діапазон який складає 35 гривень за десяток. Ціна знизиться десь на 5 гривень за десяток. Ірина Щитинина та Євген Кличко, Харківські звісті. Вакцинація в Україні розпочнеться за планом у лютому чи березні, принаймні про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я України. Міністерські зазначили, препарати вакцини AstraZeneca вже на прямому шляху до України. Усі деталі розкажуть наші кореспонденти. У найближчий час вакцина від ковіду прибуде до України. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я Світлана Шаталова на брифінгу МОЗ. За її словами, вакцинацію розпочнуть чітко за графіком в лютому. Препарати від компанії AstraZeneca вже прибули за місцем призначення. Просто зараз перебувають на прямому маршруті до України. Також міністр охорони здоров'я України Максим Степанов повідомив про досягнення домовленості щодо постачання додаткових 5 мільйонів доз вакцини «Новавакс». Ще одна позитивна новина з індійського Пуне та найбільшого виробника вакцин. Успішно завершили переговори про збільшення постачання в Україну американської вакцини «Новавакс». Нам підтвердили можливість постачання додаткових 5 мільйонів доз вакцин від цього виробника. Затвердимо домовленість підписанням договору. Міністр наголосив, поставки вакцини «Новавакс» заплановані на початок липня поточного року. Їх загальний обсяг, що буде поставлений в Україну, становить 15 мільйонів доз. Станом на понеділок, 22 лютого, в Україні виявлено 3206 нових випадків коронавірусної хвороби. За минулу ж добу госпіталізовано 1443 особи, летальних випадків – 53, одужало – 1353 особи. Здійснено тестувань за добу – 20183, зокрема методом ПЛР – 13513, методом ІФА – 9465. Досліджень експрес-тестами на антиген до SARS-CoV-2 – 4205. Наразі в Україні постановою уряду встановлено адаптивний карантин з 24 лютого і подовжено правила загального карантину. Згідно з нормами документу, він буде діяти до 30 квітня.
Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харківські Ізвєстія. Контррозвідка Служби безпеки України звітує, що затримала у Харкові шпигуна, який виконував завдання здобути технічну документацію з розробки і виробництва українського танку Т-84БМ «Оплот». В ході нашої роботи був виявлено чоловік, який свого часу, десь в 2014 році, був завербований російською стороною під час перебування на території Російської Федерації, де він займався будівництвом. Завербований був на ідейному фронті, тобто там були також гроші, але ну, це не суттєво. Людина ідейно підтримує Російську Федерацію, людина ідейно ну, близька до тих ідей, які до так званих ідей російського миру. На завдання кураторів агент намагався залучити до своїх дій співробітника конструкторського бюро «Морозова», що здійснювало розробку танку. Під контролем оперативників СБУ чоловік отримав від працівника бюро зразки технічних матеріалів. Шпигуна затримано на гарячому, повідомляє спецслужба, під час одержання ним повного комплекту технічної документації, що має гриф обмеження доступу. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого за статтею «Державна зрада Кримінального кодексу України», та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Тривають слідчі дії. Зима добігає кінця, так стверджують синоптики. Однак поки що харків'янам треба запастися терпінням, бо погода у першій столиці ще деякий час буде морозною. З усіма деталями вас ознайомлять наші кореспонденти. Останній тиждень лютого погода у Харкові буде неоднозначною. Першу столицю буде накривати суворими морозами. Потім, за інформацією синоптиків, харків'ян чекає тепла погода зі снігом. 23 лютого, вівторок. Вночі місцями невеликий сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах уже ледиться. Температура повітря вночі 10-15 морозу, вдень 6-11 морозу. 24 лютого, середа. Хмарно, без істотних опадів. На дорогах уже ледиться. Температура повітря вночі 14-19 морозу, вдень 6-11 морозу. 25 лютого, четвер, хмарно з проясненнями, температура повітря вночі 6-11 морозу, вдень від 0 до 5 морозу. 26 лютого, п'ятниця, без істотних опадів, на дорогах уже ледиться, температура повітря вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів тепла. У зв'язку з різким переходом температури через 0 градусів на дорогах Харкова може утворитися ожеледь, що значно збільшить довжину гальмівного шляху і зменшить керованість автомобілем. Однак, зазначають синоптики, вже під кінець лютого погода в Харкові та області стабілізується. Температура невпинно поповзе вгору, тож кінець морозів припаде відповідно до закінчення календарної зими. Ілля Колтунов та Євген Кличко, Харківські Ізвєстія. Таким видався день на події. На цьому в мене вся інформація. Бажаю вдалого робочого тижня. Я прощаюся з вами до завтра.